Вітаю всіх в ефірі програма «Така, як є», я її ведуча Марія Бурдяк. Сьогодні говоримо про контурну пластику губ. Всі дівчата мріють про пишні вуста, і сьогодні в мене гость, яка розкаже, як такого ефекту досягнути. Оксана Патряк, спеціаліст з ін'єкційних методик. Вітаю тебе в студії, рада тебе бачити. Взаємно. Така, як є, Оксана. Як би ти себе описала за одну хвилину? Я лікар-стоматолог, займаюся по спеціальності вже 5 років і паралельно займаюся збільшенням губ. Так як ця процедура зараз є дуже популярною серед дівчат, тому вирішила займатися нею. А що являє собою от збільшення губ? Контурна пластика, от більше про неї розкажи. Збільшення губ, контурна пластика губ або аугментація губ – це все одні і ті ж поняття. І вони являють собою введення препарату спеціального філера на основі гіалуронової кислоти, який гарно розладжує губи, надає їм об'єму і зволоження. В складі препарату є гіалуронова кислота, яка є природним компонентом організму, шкіри і губ, якщо говорити саме про губ. Тому вона дуже гарно заповнює всі пустоти, особливо якщо це є жінки старшого віку, то в них такі губи більш втрачають свої об'єми, вони сухі, не зволожені. І гіалуронова кислота прекрасно справляється з цими проблемами. А наскільки безпечна гіалуронова кислота в складі препарату? Гіалуронова кислота є безпечною, так як вона є природним компонентом організму. І в складі препарату вона лише є, як надає губам гарного такого зволоження. Тобто переживати, що вона є небезпечною, не потрібно, тому що вона є в нашому організмі. Ти поєднуєш роботу стоматолога разом з косметичним естетистом. От як це поєднувати і як, де ти навчалася цьому? Які курси проходила? Я працюю по спеціальності вже близько 5 років і паралельно займаюся збільшенням губ. Тобто я працюю в стоматології, курси я проходила спеціальні по збільшенню губ. Я проходила курси і в Львові, і в Тернополі, тобто потрібно постійно вдосконалювати свої навички, свої знання, їздити на різні лекції, майстер-класи. І навчатися завжди чомусь новому, тому що це така професія, коли кожного разу виходять нові препарати, нові методики. Щоб вдосконалюватись, потрібно постійно їздити і працювати. Ну це так точно, тому що довіритися, тому що це твоє обличчя і будь-що, якийсь крок вліво, крок вправо, і можна просто потім дуже довго виправляти чиюсь помилку. Так, ще працюючи в стоматології, зразу помічаєш і ортодонтичні проблеми, коли ти лікуєш зуби і зразу помічаєш, що потрібно звернутися до ортодонта. Я завжди направляю своїх дівчат на консультацію до ортодонта. Тобто, якщо є ортодонтична проблема, треба спочатку вирівняти прийку, а тоді вже збільшувати губи. Але коли ти дивишся, воно все було гармонійно і гарно. Так, щоб воно було гармонійно і гарно дивилося. Тому що коли ти дивишся, що ще можна збільшити, трішки підкоригувати губи, ну я завжди пропоную свої послуги. Тобто, і коли дівчата вже погоджуються на це, вони завжди дуже раді і дивуються, чому не зробили цього раніше. До тебе йти безпечно, адже ти лікар, і ти точно не перейшла просто якісь курси і просто десь там у якійсь кімнаті збільшуєш губи. Тобто так. Це професійно. Це дуже важливо. Скільки в тебе вже досвіду? Досвід у мене вже близько 5 років по збільшенню губ. І дуже важливо йти саме до лікаря. Хотіла б це підкреслити, тому так. Що так, зараз багато... Це дуже бути відповідальним потрібно так. До цього ставитися. Тому не просто що так. Коли все добре, то це прекрасно. Але бувають і різні ситуації, коли потрібно, наприклад, надати медичну допомогу. Саме банальне – це непритомність. Просто людині стало погано. Може від того шоку, так, може від адреналіну. Адреналіну. Думаєш, боже, скільки голок. Як воно все відбувається. От про, поговоримо про фото. Тут так дуже так акуратно, бо минула фотографія була така, ніби така поранена, як ніби ще от перші етапи, перша фотографія, коли тільки зробила ти, мабуть. А це вже, мабуть, вже пройшли набряки. Так, ну тут є мінімальні набряки, тобто вони ще зійдуть. Самі набряки, вони зразу після уколів голки йдуть. Угу. Потім на третій день вони зменшуються, і тоді вже губи
стають такої форми, як вони мають бути. Чи бувають от довше набряки? Чи бувають якісь, наприклад, потім ще болять губи після того, після процедури? Губи зразу болять на другий-третій день. Вони є болючість, набряки такі, почервоніння, але воно все сходить. Що ти радиш клієнтам, щоб зменшити біль? Якщо на другий день є болючість від процедури, тоді я просто раджу обезболюючі препарати. Але переважно ними ніхто не зловживає, тому що губи не болять. Це чудово. А от і тенденції змінилися за кілька років? От як було популярно в Тернополі, і не тільки в Тернополі, в Україні? І з якого віку можна її проводити? Так, в Тернополі ця процедура зараз є на піку популярності. Її можна проводити з 18 років, якщо раніше, то лише з дозволу батьків. Вона є популярною серед, як серед старших жінок, так і серед дівчат молодого віку. Старші жінки, вони більше хочуть природні губи, вони хочуть губи максимально зволожити. А молоді дівчата, вони хочуть саме збільшити губи і дуже часто хочуть вирівняти асиметрію. Ну, це гарно, що є така процедура, що вже 21 століття і вже настільки, але чи була вона раніше, можливо, модною, у 2015 році, коли ще тільки це все починалося? Зараз мені здається, що більше всі за природність, більше такі великі об'єми не хочуть, а більше хочуть просто так підкреслити свою жіночу красу. Так, колись були модні такі, як качині губи, скажімо так, всі хотіли великих об'ємів, таких як зірок. Ні, зараз всі хочуть природних губ, так до мене і звертаються, і на цьому наголошують. Я, звичайно, що враховую побажання клієнта. А як загалом підготуватися до цієї процедури? Що потрібно? До процедури потрібно 2 дні не вживати алкоголь, не приймати антикоагулянтів, таких як аспірин або гепарин, і не вживати будь-яких препаратів. Тобто людина має бути здоровою, вона не має мати герпесу наявної на губах. Якщо, наприклад, клієнт не сказав про те, що він вживав напередодні алкоголь, було якесь свято, день народження, або має алергію, чим це потім виліється їй після процедури? Якщо пацієнт мені не сказав, то тоді можуть бути довші набряки, наприклад. Препарат може лягти не там, де треба. Тобто воно все потім коригується, але про таке, звичайно, що завжди треба говорити. Якщо ви чимось хворієте або якісь алергічні реакції маєте, це треба згадувати все. Я завжди своїх пацієнтів перед тим дуже добре запитую, чим вони хворіють, чи їх кусали бджоли в дитинстві, як вони реагують на анестезію стоматології, бо це все дуже важливо насправді. Якщо, звичайно, вони забули, то можливо бути все добре буде, але можливо бути якісь реакції алергічні, наприклад, як кропив'янка навколо губ, довші набряки і так далі. А кому противопоказана ця процедура? Процедура збільшення губ, вона протипоказана, перш за все, це вагітним жінкам і період лактації. Людям, які мають такі захворювання, як цукровий діабет, аутоімунні захворювання, мають герпес на губах в гострій стадії, також онкохворим людям заборонено, і людям, які мають алергію на укуси бджіл, такі серйозні алергії. Ну, всім іншим процедура показана. От ти кажеш, що зараз більше клієнток твоїх зосереджені на контурингу такому дуже природньому, що тільки ти навіть не помічаєш, що ніби щось відбулося. Чи є ця процедура омолоджуючою? Чи можна губи там, наприклад, якщо вони там потріскали, і якби надати їм нового блиску? Так, звичайно, форми? Ця процедура, вона надає зовсім інший вигляд губам. Наприклад, така проблема, як опущення кутиків рота. Uh-huh. То процедура збільшення губ, вона її виправляє. Коли ти збільшуєш губи, кутики рота піднімаються, і в людини тоді більш привітний вираз, не сумний. Uh-huh. Також ця процедура, вона гарно забирає асиметрію. Коли є асиметрія на губах, це дуже помітно. І коли ти її забрав, воно виглядає дуже гармонійно з обличчям. Також ця процедура гарно забирає всі сухості і недостатні об'єми на губах. А чи безпечна ця процедура? Ця процедура є досить безпечною, тому що там є компоненти майже в більшості препаратах, є компоненти нетваринного походження. І вони викликають мінімум алергічної реакції. Якщо людина не є алергіком, тоді вона є безпечною. Якщо вона сказала про
всі свої захворювання, має вона їх немає. Якщо ми правильно підібрали препарат, тоді вона є безпечною. А як правильно підібрати цей препарат? Препарат підбирає лікар індивідуально на прийомі. Тобто спочатку я проводжу консультацію, підбираю препарат по губам, адже ну, не для всіх губ підходять всі препарати. І по бажанню пацієнта. Якщо пацієнт хоче легке збільшення губ, тоді ми підбираємо такий легкий препарат, забираємо там недоліки, асиметрію, піднімаємо кутики. Якщо пацієнт хоче більш об'ємні губи, тоді ми підбираємо більш щільніший препарат. Тобто це все робить лікар. От просто як ти, це, мабуть, дуже болюча процедура, ти дуже все відчуваєш, і як ти обезболюєш цю ділянку, аби пацієнт просто навіть не відчув? Пацієнтка мені тоді сказала, що в неї така особливість, що вона завжди так реагує на будь-які маніпуляції, що стоматолога, ну все нормально було. Але ця процедура є досить комфортною. Всі мої пацієнти, що кололи мене губи, вони знають, що воно переноситься комфортно, тому що наноситься спеціальний гель анестезуючий на основі лідокаїну. Він гарно обезболює губи і відчувається мінімум болю на губах. Все одно таке трішки відчувається, що щось відбувається. Трішки. А скільки це уколів? Тобто в верхню губу і в нижню губу? Це 10 уколів, більше? Може бути 10 уколів, може бути 15, може бути 7 уколів. Це залежить все індивідуально. Тобто це залежить від губ. Якщо губи невеликі, тоді і уколів менше. Якщо губи більш великі самі по собі, тоді уколів потрібно більше. Чи буває так, що приходять до тебе дівчата, молоді, в яких дуже красиві уста, і ти просто їм говориш, що не потрібно нічого робити? Буває в тебе так? Буває, звичайно. Буває, що дівчата мають вже красиві губи, але вони ще хочуть красивіші. Тоді я їм пропоную просто процедуру глибокого зволоження губ. Підбираю такий препарат, тобто він не надає об'ємів, він зволожує губи. Наприклад, зараз в осінню пору це є прекрасна процедура для зволоження губ. Тобто воно виглядає все дуже гармонійно, так як гіалуронова кислота, вона володіє такими властивостями. А скільки часу триває сам ефект процедури і як часто потрібно поновлювати її? Ефект процедури триває від 6 до 12 місяців, але все це дуже індивідуально і залежить від організму, але саме від обміну речовин. І, звичайно, що залежить від кількості мілілітрів. Тобто, якщо ми вводимо 0,5 мілілітрів в губи, то препарат, він скоріше буде розсмоктуватися в губах. Якщо це 1 мілілітр, то він може стояти гарно в губах рік часу або і більше. І поступово він виводиться непомітно для людей. Тобто не буде так, що десь верхня губа зафіксувалася, а нижня вже просто пропала? Ні, от мене дуже часто питають мої пацієнти, чи це буде, як вона виводиться, чи це буде гармонійно, що, чи не буде так, що одна губа зменшилася, а нижня ще стоїть. Ні, воно все за однаковий час повільно виводиться. Тобто потім губи повністю стають такими, як були, повністю, без обвисань, без розтяжок, без нічого, вони повністю стоїть своїм об'ємом. Тобто навіть якщо ти передумав якогось собі року припинити цю процедуру, тобто то все буде нормально і навіть не буде того ефекту, що ти щось робив до цього. Так, якщо, наприклад, пацієнт передумав там за деякий час, за декілька місяців, так, не захотів, не сподобалося, хоче щось друге, тоді є такий препарат, як гіалуронідаза, він вводиться в губи і повністю виводить препарат. Тобто таке теж може бути. За декілька сеансів, за 2-3 сеанси ми можемо повністю вивести препарат. От коли ти вже зробила, от ніби пройшов час реабілітації, 2-3 дні, можливо до тижня, воно стає на своє місце, з'являється форма, вже можна наносити блиск і виходити в світ. Але от перші ці дні, чого не можна вживати і що не можна робити взагалі, коли якраз губи заживають після уколів? Я даю такі рекомендації, як зразу після збільшення губ не можна вживати гарячих напоїв, не можна приймати гарячої ванни в той же день, не можна цілуватися. Власне. Так. Бо вже би зробили губи. Так. Якби для чого ми їх зробили? Для поцілунків? Можна вже на другий, третій день. Не можна ходити в спортзал тиждень часу, відвідувати сауни. Не можна палити хоча б в цей день, що збільшували губи.
Тобто багато протипоказів. Багато є протипоказів, і це є дуже важливо на те, як потім препарат буде лягати в губах. Я завжди всім даю рекомендації і завжди перепитую, чи їх дотримуються, тому що це такі важливі моменти. А чи є вікові обмеження? От, чи тільки по стану алергії, по інших критеріях ти відбираєш, чому саме ні, чому ми не робимо цій клієнці губи? Ну, я переважно відмовляю, якщо є дівчата менше 18 років, тобто і таких вікових обмежень, як немає. Можуть і після 50 жінки, і старші робити. Тобто це все індивідуально. Скажімо так, хто почуває себе здоровим, хто не є алергіком, ну майже кожна людина, в принципі, знає, є вона алергік чи ні. Якщо не знає, тоді... Як ти робиш цей тест, або куди звертаються далі, аби прийти до тебе з аналізами і підтвердити, що вона дійсно може зробити корекцію губ? Якщо в людини алергія на лідокаїн, переважно мої пацієнти знають, тому що ніколи я анестезію в стоматології, тоді я, як стоматолог, можу запропонувати стоматологічну анестезію без лідокаїну, спеціальними стоматологічними анестетиками. Вона є більш довготривала, вона може тривати 2-3 години, але вона повністю обезболює губи, людина нічого не відчуває. Мене дуже часто питаються за такими процедурами, я їх проводжу. Але навіть якщо ми наносимо спеціальний гель на основі лідокаїну, він гарно обезболює губи. І ця процедура є досить комфортною. Всі, хто в мене кололи губи, всі кажуть, що це не боляче. Ті, хто не кололи, завжди бояться. Отак. Які би ще ти дала поради від себе як лікаря молодим дівчатам? Я б радила молодим дівчатам, перш за все, це завжди залишатися красивими. Якщо ви хочете цю процедуру збільшення губ, якщо вона робить вас більш щасливими, то чому б ні? А чи, як кажуть, щаслива жінка, щаслива вся сім'я. У моїй студії була Оксана Патряк, а ви, друзі, залишайтеся з нами.